яку я вже одягла в спідню білизну. Тобто кімоно воно не надягається на звичайну спідню білизну, яку ми зараз носимо, а є ще один шар одягу. Це є нижнє кімоно. Воно може бути шовкове, бавовняне, може бути з поліестеру, найнезручніше, звичайно. Бо коли вологість майже 90% і 35 градусів, як в Японії, то це дуже незручно. Тут ми бачимо шовкове, комбіноване із бавовни. І на цей шар зверху одягається ще один шар. І їх може бути багато. У 10 столітті носили заможні особи від 3 до 10 шарів, тобто ти як така баба на самоварі. Але це йдеться про заможних осіб, тобто князів, імператорські родини і таке інше. Я буду показувати. Ми зараз на відео бачимо, як робиться кімоно, як воно розписується. Я буду показувати кімоно тим, яким я користуюсь. Ви бачили зараз багато виступів дівчат в гарному одязі, вбранні із довгими до пола рукавами. Таких в мене в колекції кімоно немає. Чому? Ці кімоно носяться, якщо ти не заміжня, якщо тобі менше ніж 21 рік. 21 рік – це є повноліття в Японії, коли можна купляти пиво там чи щось. До цього віку тобі не продадуть. Ну, до мене це не відноситься, тому що я вже старша ніж 21 рік, і я заміжня. Зверху ми маємо надіти такі накладки. Для чого це? В нас у Тамари, хоч вона така досить струнка дівчина, в неї є талія, є груди і стегна. Це дуже погано, це не японський тип фігури. Потрібно це згладити для того, щоб ти був як циліндрик такий. Це ідеальна японська фігура, яка оспівується поетами, починаючи з 6 століття і до наших днів. Тому під кімоно навіть японки вони мають вдягати там, де в них не достає об'єму, мають вдягати такі речі. У нас тут зайва талія, тому ми будемо її зараз намагатися зробити. Якщо хтось там в сорочці чи якомусь одягу для прибирання, це також буде називатися японською кімоно, тому що це просто річ, яку одягають, можна так перекласти. Але кімоно, яке зараз ми будемо з вами дивитися, як одягати, це кімоно для візитів. Тобто є градація певна від події, від того, чи ви будетесь ви в саду, чи ви йдете в театр і таке інше. Тобто це кімоно вже людині, якій більше ніж 21 рік, але яке підходить і для того, щоб піти в театр, і для того, щоб з'явитися десь на прийомі, і, наприклад, в урочисті якісь події, як весілля вашої подруги тощо. Thank you.
стрічки, які називаються кощі хімо, і з допомогою них якраз і зав'язують кімоно. У чоловіків, звісно, не такого кольору, але вони також використовують в своєму костюмі обов'язково такі стрічечки. Центру тіла. І ну, видно, коли людина не вміє одягатися, вона невірно втягнена, цей шов десь з'їхав. І японки, коли там відвідують сидячі, відвідують вбиральню, вони потім себе перевіряють, чи воно вірно, чи не з'їхало той шов. Це дуже важливо. І також обов'язково. Чому права рука важлива? Ви маєте можливість правою рукою тут собі щось покласти, наприклад, сюди. Якщо у вас на інакший бік, це не може бути рімасен. Чому? Тому що так вдягається тільки один раз і не жива людина, не більшик. Тому дуже погана прикмета, якщо у вас на лівий бік вдягнено. До якого сезону? Хто там кричав? Зима? Так, це вірна відповідь. Чому? Тепер запитання. Чому? Кольорова гама. Ну, синя може бути і влітку також, бо воно охолоджує поглядом. Ти дивишся на таку красуню і тобі нібито стає прохолодніше. А тут є відповідь, що це є квітка камелія. Камелія квітна тільки взимку і дійсно це зимове кімоно. Thank you.
This is a technique of letting them in a striation around the neckline. Маємо ще таку річ, дивіться. Це картоночка така спеціальна, яка вставляється на пояс. Для чого це? Коли ти сідаєш, то в тебе завжди на талії є складка. І з цього мнеться пояс обі, який має вдягатися після кімоно. Цього не має бути, тому в японців існує така спеціальна дощечка, нібито, яка вдівається також під цей костюм. Кімоно, тому що в нас в Тамарі було холодно, а зараз вже ні. Далі ми вдягаємо пояс, який називається обі. Він складає від 3 метрів і більше. Тут ми бачимо, що він зроблений із сусального золота та серебра. Така нитка, вона називається українською канітіль. І в неї вишивається, крім шовкових ниток, які тут використовуються, разом із золотом і сріблом, тобто це дуже є коштовна річ. Це найофіційніший вузол, який може бути на кімоно. Тобто, якщо вдягатись на чайну церемонію, як я зазвичай ходжу, чи на ікебану, то ви можете зав'язати тільки такий вузол і ніякий інший.
шнурочків. І ми зараз з вами пограємо трошки в гру. Ви мені скажете, яке ви хочете, щоб було, яке сюди більше пасує. Зелений. Може білий. Чи золотий? Рожевий. Хто за рожевий голосує? Чи синій? Рожевий всі кричать. Дівчата всі хочуть рожевий зробити. То вам потрібно брати якісь із плоских. Не тільки за кольором, а й за формою відрізняється. Також в залежності від того, як цей шнурочок зав'язаний, на якій висоті, можна зрозуміти вік дівчини. Тобто не тільки ми бачимо, що в нас дівчина є зимова красуня після 21 року, так, з найурочистішим вузликом, але й ми можемо з'ясувати нібито, скільки їй років. Бабусі зав'язують дуже низько, і чим молодша дівчина, тим воно вище виходить. Якщо, наприклад, отак, обидві вниз, то це сумна якась подія. Так роблять тільки, коли похорон чи щось таке ви вдягаєтесь. Може бути нейтрально, тобто один вниз, один вверх. Найкраще, коли вони обидва вверх. Якщо вигідна, виникло запитання, якщо вигідна, вона носить також кімоно. Носить із таким поясом до 7-го місяця, бо вважається, що до 7-го місяця то, що бабуся гадала, надто й казала, чи вона вигідна, чи ні. А після цього офіційно є інакший еластичний більш такий пояс, який з викруга пов'язує тобі, нібито вже приймаючи цю дитину, і воно слугує бандажем. Тобто жінці так вже легше ходити. І кімоно дозволяє худнути, гладшати, не зовсім, але можна носити навіть коли ти вагітна. І нас залишила ще одна тільки річ, яку ми не вдягли на нашу модель. Це має бути ще додатковий шарфік. Який вибираємо шалик? Якого кольору? Зелений? Білий? Чи рожевий? Білий. Будемо білий вдягати. Дивіться, це зроблено із шовку за допомогою мистецтва, яке існує тільки в Японії. Маленькі вузлики, старенька бабуся сидить і зав'язує. Зав'язує, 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 зав'язує. І так оце все. Потім це фарбується і знову розв'язується на шовку. Це техніка щіборі. Ну, якщо ти попереш таке, то ясно, що цього малюночка вже не буде. Тобто воно не можна його здавати хімчистку чи прати, бо воно вже буде непригодним для використання.
це вдягатися самому. І є світовий рекорд за швидкістю вдягання на себе. Це 7 хвилин. Людина за 7 хвилин повністю з спідньої білизни таке одягає на себе. Це дуже важко, особливо зав'язувати собі пояс, бо ти маєш. Або можна повернути, але це не гарно. Краще зав'язувати саме на спині, а не поворачувати. Я на себе одягаю десь за 20 хвилин, якщо там якась запара, тому що майже ніхто не допомагає, кожен сам себе вдягає. І оця біла бумажка, яку я слала, це японська, на якій ти вдягаєшся сам. Тобто кожен, хто має кімоно, він має якусь підстилку, бо якщо це ще не церемонія у саду, то ти там десь в кутку вдягаєшся і ти не можеш шовкову річ, яку вона дорогоцінна, класти на підлогу чи на траву. Маєте ще якісь запитання? А буде майстер-клас, як його роздягти швидко? Швидко роздягти? Якщо ну, так як зараз, то швидко ніхто не хоче роздягатися. А от якщо спокійно, то ти дуже хочеш швидко роздягтися. Але потрібно, щоб в тебе була якась чиста, ровна поверхня, ну ніби парта, а краще дві парти, щоб ти міг відразу швидко скласти це. Тобто для того, щоб користуватися кімоно, перше, чого потрібно навчитися, це як його вірно складати. Бо воно зімниться, ну його можна попрасувати, але прати ні. Його можна тільки здавати в японську хімчистку, яка коштує як третина кімоно. Три рази поправ, можеш вже нове купляти.